24 лютого 22-го ми тікали саме звідти. І ота картина, де Софія з котом, це саме там. Вона намальована мазками. Софія стояла з тремтячими руками, тримаючи того кота в дверях. Тому та картина саме звідти. Але вона, бачите, як вона красиво вже, тобто в їй вже відійшло. Я стояла просто, це супер, це бомба. Це просто бомба. Вона відпрацьовує, відпускає, відпрацьовує, вона живе, вона хоче жити, вона хоче спілкуватися. «Дівчина з котом» – це картина 14-річної Софійки. Разом з мамою вони евакуювалися на Закарпаття на початку Великої війни. Мама дівчинки розповідає, що Софійка важко проходила адаптацію на новому місці, тому вирішила допомогти їй через малювання. Так дівчина стала учасницею проєкту «Чути дітей», мета якого – через мистецтво висловити свої переживання під час війни. Ти вдома там з друзями так не виговоришся, там можеш говорити не знаю, про якісь ігри чи щось таке, а там ти реально про серйозні речі кажеш і висловлюєш свої думки. Дома мені було трошки лінь малювати, там прям в мене якісь емоції з'явилися, прям хочеться малювати і починаю малювати. Я сама від себе була в шоці, чесно. Керівниця проєкту «Чути дітей. Зцілення через історії та мистецтво» Тетяна Смріга каже, що найперше, як ми можемо допомогти дітям, дати простір та час для висловлення своїх думок, а головне – слухати і чути. І ми були здивовані, коли ми запитали їх, а ви в принципі розмовляєте про ці переживання війни, які у вас є? Виявилося, що ні. Вони не розмовляють про це між собою, вони не розмовляють про це в школах. І не знаю про сім'ї, але не дуже часто розмовляють про це вдома. Найбільший виклик для дитячої психіки – не відчувати себе в безпеці, не мати надійної опори. Якщо дорослі ще можуть із цим впоратися через групи підтримки, особистий досвід, то діти – ні. То у дітей немає способів з цим справлятися, вони не вміють, у них немає ні досвіду, ні методів, вони не знають, що і це пройде. Їм здається, що весь світ розвалився і все, і більше він ніколи не збереться, і більше ніколи не буде цього відчуття безпеки, надійності. Але питання не тільки у стані війни, а й в цілому у побудові стосунків між батьками та дітьми. Дітям не вистачає спілкування із близькими, важливими для них дорослими. За статистикою, у дорослих є на своїх дітей приблизно 1,5–2 години на тиждень для включеного спілкування. Тобто не тоді, коли ми про них турбуємося, кудись їх веземо, готуємо їм їсти, перевіряємо, чи вони зробили домашні завдання, говоримо про якісь поточні справи, а на такий справжній час, який ми проводимо очі в очі із увагою до них. 1,5 години на тиждень – це дуже мало. І важливо, щоб хоча б ці 1,5 години ми справді не говорили їм щось, тобто не від вищого до нижчого, не від дорослого до дитини, а щоб ми чули їх і дали їм цей простір на те, щоб вони сказали. Це не так просто, і це важливо завжди. Це не залежить від того, війна чи не війна. Того, що все одно будь-які спілкування, коли є травматичні події, якісь переживання, то воно все одно індивідуальне. Ніхто краще, ніж батьки, не знає свою дитину, ніхто краще не знає, як їй там щось сказати, або як у неї щось запитати, або як її зрозуміти. Тобто важливо, щоб в принципі це спілкування було. Деякий час діти Тетяни Колесник були за кордоном задля безпеки, в той час, як вона залишалася в Ужгороді. Жінка каже, що той факт, що вона не могла щодня бачити своїх дітей, вплинув на стосунки у сім'ї. Вона стала більше цінувати спілкування з дітьми. Як почути своїх дітей – це як мінімум спілкуватися з ними більше, дати їм можливість висловлюватися, дати їм можливість розкриватися. Іноді протягом звичайного буденного життя, коли в тебе дуже багато своїх особистих проблем на роботі, в побуті і так далі, ти живеш звичайним життям і ти не помічаєш дітей, ти все просто робиш по звичці. А коли ти відмежовуєшся від того, ти просто деякий час проводиш з дітьми, це може бути півдня, це може бути день, ти бачиш їх зовсім по-іншому. І ти навіть дивуєшся з того, ого, невже це мої діти, невже це вони такі круті, вони так багато всього знають. Саме з моменту, коли вони говорять, нарешті,
коли вони відкриваються, саме з цього моменту починається зцілення. Мені здається, що чим більше ми будемо давати їм свободи в цих сльозах, сміху, переживаннях, тим краще буде для них. Тим більше шансів, що це покоління не буде втраченим, що вони знайдуть себе, що вони зможуть жити далі, що вони знайдуть якусь опору. Я не можу сказати, що це втрачене покоління. Травмоване, напевно, так. Вкрадений час, вкрадене дитинство, так. Але разом з тим, що нас не вбиває, нас робить сильніше. Тому я рахую, що ці діти будуть сильні, вони будуть обдумані, вони будуть більш відкриті, вони будуть до всіх питань підходити з більшою осмисленістю, напевно. Тож як ми можемо підтримати своїх дітей у час війни? Просто бути поруч, просто бути готовими вислухати, приділяти увагу самим простим побутовим речам, бути щирими, бути тоді, коли дуже важко, бути поруч і говорити «я з тобою, я тебе захищаю». Обійміть свою дитину і скажіть, як сильно ви її любите.